стихами вообще, смотри. Читай. Я був чарівником, не було б смутку і печалі, не було б зла і ворогів, не було б катастроф і жахів. Ніхто б не плакав, не ридав, я зараз буду казати. Не зла б на когось не тримав, а сльози б щастя навертались від злагоди і чистоти. Не було б більше тих хворих, що не дають нам жити спокійно. Щоб був щасливий мій народ, в майбутнє, щоб йшов надійно. Якби я був чарівником, усе на світі тільки розквітало. Цвело, буяло і росло, і щоб усе плоди давали. Якби я був чарівником, то всі надії, мрії, сподівання я виконав би вмить, якби я був чарівником.